В Україні 9 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку понеділка. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Попередня доба на Донбасі минула відносно спокійно. Був один ворожий обстріл із гранатометів та кулеметів. Російські найманці вдарили по опорних пунктах українських військових неподалік Новотошківського. Ніхто з армійців не постраждав. Наші захисники були змушені відкривати вогонь у відповідь. Двох бойовиків було знищено. Більше про ситуацію на передовій розкаже Ігор Левинок. Раз на раз не приходиться, як говориться. Буває тихо, спокійно, буває активізується, приходиться, звісно. Ну, даємо адекватний відповідь. Луганська область передова в районі містечка Золотого. Армійці розповідають, ворожі провокації тут здебільшого мають хаотичний характер. Окупанти час від часу гатять з гранатометів, відкривають вогонь зі стрілецької зброї. Такое прилітає, да? Да, буває, буває. Ну, опять же ж, по більшій часті вони провоцирують. Ніяких конкретних дій, тобто вилазок, залазок, все остальне. Та найбільше від таких обстрілів потерпає мирне населення. Лінія розмежування перетинає Золоте. Отже, від хаотичної стрільби найманців нерідко страждають житлові будинки. Днями в оселю літньої жінки прилетів снаряд зі станкового гранатомета. Ну, от в кухні їй, виходить, зайшло і попало. Воно попадає сюди, от цей дом у них, як на ладошці. Вот, хвостовик, он же торчит до сих пор, не разорванный на по шву. Есть и семьи, дети 10-12 лет. Есть даже у одной пары, по-моему, грудной ребенок. А це вже Донеччина, околиці Горлівки. Військові теж розповідають про безладні ворожі обстріли. Буває, що бойовики навіть між собою перестрілюються. Видателі, вони употребляли спиртні напитки, ну, це був неадекватний вогонь. Тобто стріляли по нам, стріляли в сторону мирного населення, тобто міни, РПГ. Вот. Сейчас більш-менш вже устаканилось все. Хлопці кажуть, недооцінювати ворога не варто, але й переоцінювати теж не слід. Військовики неодноразово тут мали сутички з росіянами. З Донбасу Ігор Левинок, Андрій Костюк, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». На Рівненському полігоні триває вишкіл військових за програмою НАТО. Два десятки іноземних колег, попри сильний мороз і вітер, навчають армійців, як вести прицільний вогонь з різних вогневих позицій. За допомогою навчальної зброї відпрацьовують різні тактики бою. Маневри закінчаться на початку лютого, потім учасники отримають сертифікати міжнародного зразка. Їхня методика набагато раз краща, удобна. Також придержуємося тих вимог, як і в американці, як і в них система EDIP. Це тобто пояснення, демонстрація, імітація і практика. У нас такого не було. Українські військовослужбовці дуже старанні, показують високі результати, хоч за інструкторів і вчителів тут ми, але мушу визнати, ваші військові професіонали з величезним досвідом. Ми налагодили робочі стосунки і теж хочемо перейняти їхній досвід. Що нам страшенно пощастило. Трьох поранених українських моряків перевели із медчастини Матроської Тиші до СІЗО Лефортово. Про це повідомила російська волонтерка Вікторія Івлєва. Водночас адвокат Микола Полозов, який координує роботу команди захисту військовополонених, написав, що інформацію про переміщення Андрія Артеменка, Андрія Ейдера і Василя Сороки зможуть підтвердити або спростувати сьогодні, коли відчиняться ізолятори. Нагадаю, 25 листопада в районі Керченської протоки Росія обстріляла і захопила українські військові кораблі, на яких служили 24 моряки. Окупаційні суди в Криму їх заарештували, згодом бранців перевезли до Москви. В Україні на вихідних розгулялися хуртовини. У різних регіонах випало від 10 до 30 сантиметрів снігу. На Черкащину циклон налетів із подвійною силою. Комунальники не встигають розчищати замети. Докладніше – Станіслав Кухарчук. Із самого ранку Володимир Михайченко не випускає лопати з рук. Каже, іще весь сніг, який випав у вівторок, не встиг прибрати, як насипало нового. Чоловік запевняє, такої зими не бачив у Черкасах іще з 90-х. Погані погодні умови, а що зробиш? Треба працювати. Тут трактор не пройде, то лопатою відкидаємо. Де трактор? Трактором.
За останній місяць черкаси буквально вкрилися кучугурами снігу. Комунальні служби його не те, що вивозити, ба навіть розчищати не встигають. Якщо основні автомагістралі більш-менш чисті, то на другорядних дорогах та у провулках суцільна каша. А тротуари взагалі зникли під товщою снігу та криги, навіть у центрі. У нас в переходах взагалі невозможно перейти дорогу. І скользко. Ночі іноді чистять цю дорогу тільки, а тротуари нет. На розчистку доріг від початку зими міський бюджет витратив уже понад 10 мільйонів гривень. У роботах задіяні як комунальники, так і підрядна організація. За умовами договору обидві служби мають розчищати і частину тротуарів. Але, як виявилось, на ці потреби місто не передбачило достатнього фінансування. Та й спеціальної техніки бракує. В цьому році працюємо в тестовому режимі. На наступний рік буде придбана техніка, яка дозволить це робити. Тому що зараз немає ні техніки, ні технології, як це зробити на практиці. Травматологічне відділення 3-ї міської лікарні ледве справляється з напливом пацієнтів. Андрія привезла швидка із підозрою на перелом ноги. Стаєш вроді як нормальна основа сніжна, але ж під снігом льот і моментально улітаєш. Йшов собі додому, підскознувся, впав і зрозумів, що я не можу самотужки встати на ноги. Якщо буде зміна погодних умов, буде з'являтися вода на літа вода, скажімо так, таке поєднання, то кількість травмованих буде набагато більшою. Тому будемо працювати в посиленому режимі. За прогнозами синоптиків, такі погодні умови на Черкаси чекають уже із вівторка, коли морози зміняться відлигою і нічним похолоданням. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, під телеканал Інтер, Черкаси. Восьмеро дітей, які отруїлися в дитсадку міста Нетішин, потроху одужують. Спалах харчової інфекції в цьому дошкільному закладі фіксують уже вдруге за останні півроку. Серед ймовірних причин у Держпродспоживслужбі називають порушення санітарних норм та неякісні продукти. Дитсадок вже позапланово перевірили, а про отруєння повідомили правоохоронців. В одному із сіл на Прикарпатті батьки вже другий тиждень не пускають учнів до школи, бояться за їхнє здоров'я. Приміщення, де вчаться діти, наскрізь уражені грибком, хоча будівлю навчального закладу звели лише кілька років тому. Жанна Дучак продовжить. Школа в селі Кривець офіційно працює, та уроків немає. Учні не відвідують заняття вже другий тиждень, не пускають батьки, бо переконані, сусідство з цвіллю небезпечне для здоров'я дітей. Мій син приходить з школи, весь час його болить голова. Він більше не ходить до школи, як ходить. Весь час тошнота. Я його й не пущу. І ніхто мені нічого не зробить. Це здоров'я моєї дитини. Про грибок у школі люди дізналися випадково у грудні минулого року. Плісніва вкрила повністю перший поверх, хоча будівлю всього 7 років. Діти не ходять в школу і не будуть ходити. Це і наша ініціатива. Поки не почнуться якісь роботи, тому що за місяць часу комісії, які приїжджають, вони дивляться, вони ойкають. Ми такого ще не бачили. А по факту нічого не зроблено. Як виявилося, будівля закладу ще й протікає. Під час дощів, зізнаються вчителі, змушені підставляти у класах відра. Не стає гендовою до кінця, із-за того воно протікає, гниє. Підшива ось відорвана, лобова дошка. Взагалі немає. Відлив, відірваний. Робота проведена дуже-дуже халтурно і безвідповідально. У тому, що сталося, люди звинувачують підрядників. Мовляв, школу ті звели поспіхом за лічені місяці. Роботи виконали неякісно. А ще директорка, кажуть, все знала, але приховувала. Після розголосу взяла лікарняний, а кілька днів тому написала заяву на звільнення за згодою сторін. То, що роками приховувалося і просто, як сказати, прямо травилося дітей, і не зважали на здоров'я дітей, це є просто злочинна відповідальність. Яке за згодою сторін, люди добрі, треба за свої дії відповідати. В райраді кажуть, замовником робіт було обласне управління капітального будівництва, їм і виправляти халтуру. Основною причиною того, що руйнується підлога в приміщеннях, де навчаються діти, це є підняття ґрунтових вод. Вони змінюються з кожним роком. Можливо, на той час і не було, ніхто зараз слідство не буде проводити. Гроші на ремонт має виділити обласна рада на найближчій сесії. Щоправда, про яку суму йдеться, в управлінні будівництва наразі не знають. Її визначить комісія після експертизи будівлі. Тим часом, щоб не зупиняти навчальний процес, чиновники пропонують на період ремонту проводити навчання на 2-му поверсі або ж возити дітей до сусідніх шкіл. Жанна Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.
Житель селища Пулини, що на Житомирщині, своїм прикладом доводить, якщо є бажання, обмеження можливості не завада. Попри травму, спортивні здобутки Сергія Лебедя знають в Україні, а його сувеніри навіть за її межами. Анастасія Старовойт розкаже більше. Сергій після закінчення університету мав здобути фах технолога. Натомість після першого курсу дістав серйозну травму, купаючись із друзями у водоймі. Пригнув у воду щучкою, ну як в нас кажуть, щучкою, і вдарився головою об дно і зламав шостий шейний хребець. Життя помінялось кардинально. Після травми хлопець активно займався собою, щоб стати на ноги, а згодом вирішив відкрити власну справу. В Сергія була ідея виготовляти сувеніри, однак на її реалізацію бракувало грошей. Тоді написав бізнес-план і поїхав здобувати грант. І в нього вийшло. Почав втілювати задум на практиці, і справа пішла. Можу так похвалитися тим, що наші вироби поїхали вже в Америку, поїхали в Німеччину, в Англію, в Лондон, навіть там жіночка замовила. Крім власної справи, Сергій навчає інформатики діток з інвалідністю. А ще він успішний спортсмен. Здобув призові місця в змаганнях з тенісу, армреслінгу, а нещодавно освоїв гру боча з переліку паралімпійських видів спорту. Якось по боча я завжди займав або там друге місце, або третє. Іменно в 2019 році, вже ось буквально 4 дні назад, ми були в Житомирі на змаганнях. Це таке якби міжнародне змагання. Перший раз я зайняв перше місце і дуже горжусь. Справу Сергія підтримує вся родина, але ідеї придумують і втілюють переважно разом з дружиною. Знайомство в інтернеті поєднало їхнє життя. Приїхала, перше побачення було, потім зрозуміла, що хочу приїхати ще раз і ще раз. І таким чином ми залишились разом, і ось вже 6 років разом. Я не знала, що, наприклад, людина на інвалідному мізку може робити стільки багато справ, як робить Сережа. Я намагаюся брати з нього приклад. У планах сім'ї працювати і розширювати масштаби. Кажуть, єдине, чого бракує, це часу і коштів на реалізацію всіх ідей. Анастасія Старовойт, Василь Мановщуков, новини, телеканал «Інтер». У Києві відбувся міжнародний турнір з греко-римської боротьби. За звання найкращого змагалися спортсмени, яким іще не виповнилося 16 років. Участь взяли 500 атлетів з різних країн. Як усе було? Дивімося далі. 500 учасників та 22 переможці. Виборювати перемогу на міжнародному турнірі з греко-римської боротьби до Києва приїхали команди не лише з України, а й з Білорусі, Молдови, Литви та Естонії. Завдання атлетів у цьому виді спорту – покласти супротивника на лопатки, не застосовуючи заборонених прийомів. Втім, складність, кажуть переможці, в іншому. Найскладніше в цій боротьбі, звичайно, це для мене це підготуватися до зустрічі не фізично, а ось тут в голові. Тобто вже виходити і не думати про програш, а вже виходити і знати, що ти повинен вийти в поєдинок. Спортсмени віком від 9 до 16 років змагались у вікових та вагових категоріях, у яких і визначили найкращих. Смотришь на детей, как они выступают, как они занимаются, самоулучшаются. И не страшно уже за страну, что такие молодое поколение будет поддерживать страну, защищать ее в будущем. Это первый турнир проводит благодаря фонду «Волейс». Первый турнир такой большой. Сразу приехало 500 участников из 7 стран. Как бы все, как бы всех расселили, всех разместили. Но это очень значимый турнир по количеству. Тренери розповідають, завдяки таким міжнародним змаганням спортсмени мають змогу не лише обмінюватись досвідом, а й розвиватись. Іменно вот на этих турнирах і ростуть маленькі спортсмени і доходять до вот чемпіона світу, як Жан Бенілюк. Ми гордимося тим, що вот іменно є зв'язь між тренерами з Молдавії і тренерами з України, які підтримують тісну зв'язь і за счет этого і діти наші ростуть. Турнір присвятили пам'яті загиблих воїнів на сході країни. Після виснажливих змагань спортсмени планують відпочити. Втім, незабаром, кажуть, знову готуватимуться до нових перемог. Івана Еліна, Олексій Пшемиський, Геннадій Анікеєнко. Новини, телеканал «Інтер». Українські спортсмени здобули одразу кілька перемог на міжнародних змаганнях у Німеччині. Стрільці Олена Костевич та Олег Омельчук встановили новий світовий рекорд у стрільбі з пневматичного пістолета в Мюнхені. Раніше першість належала російським спортсменам. Олена Костевич додатково виборола 2 золотих медалі в особистих змаганнях.
Трагедія під час весілля в Перу. Там обвалився готель, де відбувалася урочиста церемонія. Загинули щонайменше 15 людей, понад 30 травмовані. За попередніми даними, споруда впала через сув ґрунту. Його спричинили затяжні зливи. Перед тим у регіоні дощило 5 днів поспіль. Потужний вибух обвалив кілька житлових будинків у Гаазі. Рятувальники дістали з-під завалів 9 мешканців. Їх ушпиталили. Скільки ще постраждалих під уламками, невідомо. Пошукова операція триває і досі. За попередньою інформацією, найімовірніше здетонував побутовий газ. Президент Венесуели Ніколас Мадуро взяв участь у військових навчаннях у штаті Карабобо. Так диктатор мав на меті показати підтримку армії на тлі внутрішньої кризи в країні. Мадуро особисто проїхав на бронетранспортері, а потім спостерігав за демонстрацією військової техніки, більшість якої подарували росіяни. Раніше лідер опозиції Хуан Гуайдо, який оголосив себе виконувачем обов'язків очільника Венесуели, пообіцяв амністію військовим, які перейдуть на його бік. У Парижі попрощалися з плюшевими ведмедями, які 3 місяці прикрашали вітрини і тераси ресторанів у кварталі Гобелен. Хто і навіщо оселив їх там і куди тепер вирушать 160 клишоногих, знає Ольга Жидецька. Ці милі велетні оселилися на вулицях кварталу Гобелен торік у листопаді. Вигадав незвичайну акцію місцевий житель і затятий шанувальник плюшевих ведмедів месьє Філіп, щоб кожен досхочу міг погратися і пообійматися з добродушними товстунами. Ідея зажила такої популярності, що коли настав час прибирати іграшки, місцеві активісти вирішили влаштувати їм прощальну вечірку зі справжніми музиками і частуванням. Я сам прихильник плюшевих ведмедиків, і це мене особливо зворушує. У кого з нас у дитинстві не було ведмедика? Це об'єднує людей і згладжує розрив між поколіннями. Сьогодні ми побачили, що найбільше цікавилися ведмедями не діти, а дорослі. За словами організаторів, попрощатися з улюбленцями прийшли гості віком від 2 до 102 років. Серед них і чимало іноземців. Акція пройшла на славу. Людей зібралося багато, але всі помістилися. Жодних проблем не виникло. Думаю, це спонукатиме цих ведмедів запросити їхніх родичів, також завітати у квартал Гобелен. Адже це чудове місце. Повернення клишоногих на вулиці кварталу Гобелен натхненник ведмежої навали обіцяє вже навесні. Поки що ж іграшки виперуть і прочепурять до нової зустрічі із шанувальниками. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». По снігу в самому Спідньому екстремальний забіг провели в Болграді. Щоб нагадати всім, не варто закидати тренування взимку. Охочих оголитися за мінусової температури назбиралося зо 20. Змагань між собою відчайдухи не влаштовували. Кажуть, вже те, що прийшли на цей захід і роздяглися – велика перемога над собою. А в Україні на завтра обіцяли відлигу. Синоптики прогнозують різке потепління. Ну а сьогодні вдягайтеся тепліше. Я з вами прощаюся до завтра. Наступний випуск новин дивіться о 12:00.